GTA 6 ще навіть не вийшла, але вже починає робити шум в індустрії. За декілька днів в інтернеті появилось просто море неправдивої інформації і все з ціллю похайпити на фанатах. Ну що ж, передзамовлення стартували, ціни вже відомі і чесно тут є про що поговорити. Всім привіт, з вами Айнскор, і сьогодні розберемось, що там Rockstar викотила з GTA, чому всі так зацепились за ціну і чи не стане ця гра початком нової епохи, де за нормальну AAA-гру треба буде віддавати вже не 60, не 70, а всі 80-100 доларів. Як ви вже скоріш за все бачили, стандартова версія GTA коштує $80, а Ultimate 100. І я не буду робити вигляд, що це якась прям дика несподіванка, бо всі прекрасно знали, що GTA буде дорогою. Це не інді-гра, це не ремастер ремастереду, не черговий проект, який забудуть через 2 тижні після релізу. Це GTA. Але все одно, коли ти бачиш $80 за базову версію, якось не дуже приємно. Особливо, якщо дивитися зі сторони нашого регіону. Бо для когось $80, це окей, одна гра, але для нас це вже сума, над якою ти реально думаєш. Брати зараз, чекати знижку, чи взагалі дивитися проходження на YouTube. І тут питання не тільки в тому, дорого це чи ні. Питання в тому, чи не стане GTA 6 прикладом для інших. Бо якщо GTA 6 спокійно продається за $80, інші видавці дуже швидко це побачать. І подумають, що в них теж величезні яйця, як у Rockstar. Звісно, не кожна гра може собі це дозволити. Якщо якась середня студія поставить $80 за гру, про яку ніхто не чув, її просто з'їдять у коментарях. Але GTA 6 – це інша історія. Rockstar може собі дозволити поставити такі ціни, бо в них є ім'я, масштаб і довіра. Люди чекають не просто нову гру, люди чекають подію. І от саме це трохи лякає. Бо індустрія завжди дивиться на такі речі. Якщо гравці платять, значить можна пробувати дорожче. Ми вже це бачимо на прикладі Nintendo. Вони руками продають свої ігри дорого, знижки там це майже свято, і фанати все одно купують. Неважливо, що бюджет деяких ігор навіть близько не стоїть біля масштабу GTA. Бренд працює, люди платять. І з GTA 6 може бути схожа історія, тільки на ще більшому рівні. Тепер пройдемося по версіям. У стандартній версії ми отримуємо саму GTA 6 без додаткових машин, без якихось особливих шмоток, без татух, без преміум наборів і всього цього цифрового добра. Просто гра. І чесно, я думаю, що саме стандартну версію буде брати більшість людей, бо $80 це вже і так нормально б'є по кишені. Не кожен захоче докати ще $20 зверху. А от Ultimate це вже по сотці. І там будуть різні бонуси. Преміум авто, зброя, одяг, татуювання, косметика і контент пов'язаний з головними героями. І от тут в мене змішані відчуття. З одного боку, якщо це просто косметика, ну окей. Хочеш береш, не хочеш не береш. Але з іншого боку, мені не подобається, коли гру ще навіть не випустили, а тобі вже показують. Ось звичайна версія, а ось трошки повніша. Бо це працює психологічно. Ти чекав GTA 6 більше 10 років. І коли бачиш Ultimate, в голові в тебе одразу така думка. Ну якщо вже брати, то можна взяти нормальну версію, щоб потім не жалкувати. І Rockstar це прекрасно розуміє. Тобі продають не просто пару машин і шмоток, тобі продають відчуття, що ти нічого не пропустив. Але за що можна похвалити розробників, так це за те, що немає дічі з раннім доступом на 3-5 днів. Бо зараз багато студій дуже люблять таке робити. Типу, хочеш пограти в день релізу, купуй звичайно, хочеш пограти раніше за всіх, плати більше. І чесно, це максимально неприємна практика. Добре, що GTA 6 такого поки немає. Бо якби Ultimate давала доступ на кілька днів раніше, інтернет би просто згорів. Хоча, будемо чесні, купили би все одно. Тепер головне питання. Скільки GTA 6 вже продала на передзамовленнях? І я вам не буду розказувати казки. На момент написання сценарію та уробки відео офіційних цифр від Rockstar поки немає. Тобто, якщо ви десь бачите заголовки типу GTA 6 вже зробила мільярд або продано скільки-то мільйонів копій, ставте із-за цього обережно. Частина цього це прогнози, частина оцінки, а частина просто красиві заголовки, щоб ви клікнули. Наприклад, в російському інтернеті клікбейтери уже поповні розповідають про $3 мільярди. Але логічно прикинути можна. Якщо мільйон людей купить стандартну версію за $80, це вже 80 мільйонів. Якщо 10 мільйонів, це вже 800. А якщо частина бере Ultimate за сотку, то сума ще більша. Тобто, мільярд на передзамовленнях цілком реально, і для GTA 6 це не виглядає як повна фантастика. Просто поки немає офіційних цифр, краще не бігати за гучними заявами. Але те, що GTA 6 буде заробляти шалені гроші, думаю, тут ніхто не сумнівається. Ще один момент – це фізичні копії. Тут для колекціонерів не дуже приємна новина. В коробці, скоріш за все, не буде нормального диску. Буде код для завантаження. Тобто ти купуєш фізичну копію, відкриваєш коробку, а там просто код. Для мене особисто це не прям трагедія, а я давно не фанат дисків, але я розумію людей, яких це бісить. Бо фізична копія – це не тільки про поставити гру, це про відчуття, що ти реально щось маєш. Коробка, диск, полиця, колекція – для багатьох це важливо. А тут виходить, що тобі продають коробку з папірцем. І знову ж таки, якщо GTA 6 таке проверне і люди це нормально проковтнуть,
блефнуть, інші видавці теж подумають, ну а чого б і нам так не зробити. Тобто GTA 6 може дати індустрії одразу кілька сигналів. $80 це ок, $100 за дорожче видання ок, коробка без диску теж можна. І тут починається найцікавіше, бо Rockstar це Rockstar, до них є довіра, люди очікують від них не просто гру, а величезний світ, який можна буде досліджувати роками. Але не кожна студія це Rockstar. І не дуже хочеться, щоб після GTA 6 кожен великий видавець почав думати, що його гра теж автоматично варта 80 або $100. Бо вибачте, не кожна AAA гра це GTA. Є ігри, які виходять за $70 і потім ще патчами півроку доробляються. Є ігри, де половина контенту потім поділяється на DLC. Є ігри, де на релізі більше багів, ніж нормальних місій. І якщо такі проекти теж почнуть коштувати дорожче, це вже буде проблема, оскільки Rockstar задає тренд для цілого ринку відеоігор. Окрема тема – це GTA Online, бо поки не зрозуміло, як саме Rockstar буде розповсюджувати GTA 6 онлайн, чи вона буде одразу, чи вийде пізніше, чи буде частиною гри, чи її окремо продаватимуть, поки точно невідомо, але всі прекрасно розуміють, GTA Online – це не просто додатковий режим, це машина для грошей. GTA 5 роками жила не тільки через сюжет, а через онлайн, і Rockstar точно не відмовиться від такої золотої жили. Тому питання не в тому, чи буде онлайн важливим, питання в тому, як саме вони його монетизують. Бо якщо з одиночною GTA вже є і ціна $80-100, то дуже цікаво, що буде з онлайн-частиною. Підписки, бойові пропуски, окремі бонуси, GTA+, побачимо. Але я майже впевнений, що Rockstar буде дуже активно розвивати онлайн, бо там гроші просто величезні. І в результаті маємо дуже цікаву ситуацію. GTA 6 ще не вийшла, але вже стала темою для срачів. Одні кажуть $80 це нормально, бо це GTA, інші кажуть, якщо ми зараз це приймемо, завтра всі ігри будуть дорожчими. Я вважаю, що в якомусь значенні обидві сторони частково праві. Бо так, GTA 6 реально може бути грою десятиліття, але так само правда і те, що її успіх може вплинути на ціни в індустрії. Rockstar відкриває двері, а потім хто через ці двері зайде, це вже інше питання. Тому головне питання не в тому, чи хтось купить GTA 6, бо її все одно будуть купувати і зроблять це дуже багато людей. Питання в іншому. Що буде після виходу гри? Чи стане $80 новою нормою, чи почнуть інші видавці активніше продавати ігри по $100, чи залишаться фізичні копії просто коробками з кодами? І чи не стане GTA 6 не тільки найочікуванішою грою десятиліття, а ще й грою, після якої індустрія стане дорожчою для нас усіх. А тепер давайте чесно, чи купите ви гру за $80, чи почекаєте першої знижки через рік? Пишіть у коментарях, чи варта GTA таких грошей, чи Rockstar просто перевіряють наше терпіння. І якщо ви вже зробили передзамовлення, напишіть, яку версію взяли, стандарт чи Ultimate. Дякую, що були зі мною, підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо хочете більше таких розборів без зайвої води. З вами був Айнскор, до зустрічі!